А ну. Дим, завяжи! Иди завяжи! Я тебя сюда хочешь? Ну да. Ба! Да! Ораж, блядь, прям на лунку. Злякал, блядь. Злякал! Аж онемило, блядь. Завяжи на два. Янчик, ты руками, блядь, миглый твой. Верно? Но. Сейчас там развяжется. Поїхав. Карпат, циліндр знайшов, диви. О, як новий, диви. Чи це з Дельти, блядь? Ні, поршень, це не з Дельти, це з того. Та, блядь, о тих китайських скутерах. На, поставиш собі на велосипед. Чого? Сьогодні, блядь. Шифера ще не напиздили, Ваді. Вадік, ну ми взагалі вмремо. Нічого страшного, робити треба, а не, блядь, байдики бити. Пиво пити треба, блядь. Пить не можна. Багато. Сьогодні хоча б обрешотку. Яку обрешотку? Ну, поставити стовпчики, як положено. Та зачем? Ну що, Ваді, зараз ми заб'ємо сюди нахуй стовпчик. И все готово. Перемычку сделаем. Стопчики на дебели такие. Пойдут эти. Да надо ревно брать трохи сюда, да, Вадик? Конечно, надо кинуть нитку. Бо будет, блядь. Как вы тогда вымеряли до соседа, блядь, залезли. Все, в принципе, это нормально. Это как раз он поставил нормально. Ну. Mm-hmm. Мы еще трубу с этой стороны кинем. Хватит. Один раз ти вже міряв, блядь, як ставили плити. Що тобі тут не подобається?